Лінійку пам'яті, присвячену загиблим героям, у школі розпочинають з хвилини мовчання. Далі на сцену запрошують родину загиблого Павла Корнелюка – батька, матір, дружину та доньку. Орден за мужність, присвоєний бійцю посмертно, отримує Гануся. За мужність і відвагу, проявлену під час захисту нашої вітчизни, Корнелюк Павло Володимирович указом президента України номер 98-218 нагороджений орденом за мужність третьої ступені. Дозвольте цей орден вручити цьому сонечку батькову. А вас, учні, прошу згадувати і пам'ятати цих своїх хлопців. Павло Корнелюк після закінчення школи вступив до Академії Міністерства внутрішніх справ. Контракт зі Збройними силами України підписав у березні 2017 року. До зони бойових дій потрапив у серпні. Загинув розвідник від кулі снайпера 13 грудня 2017 року. Ніколи про себе не думав, завжди думав про всіх. Як і за державу нашу завжди, що все має бути так, добивався і справедливості, що він хотів, щоб все було дійсно справедливо. І за цю справедливість, яка має восторжествувати в кінці кінців, він пішов туди. Він був розбит руці, і в нього було загустене почуття справедливості. Тому він пішов в армію. В травні цього року на фасаді 29-ї школи, де свого часу навчався Павло, встановили меморіальну дошку. Цю дошку встановили йому однокласники. От зібралися, вони не можуть змиритися з втратою Паші, тому що важко втрачати особливо таку молоду, розумну, гарну людину. Сьогодні ж біля школи на честь Павла Корнелюка батько і донька загиблого та військові посадили дерево. Ольга Орел, Юрій Добровольський. Новини.